Як я назвав відділення 18+, тому що хто з дітьми, ви самі відповідаєте за те, що вони побачать і почують. Ну що вам ще розказати смішного, насправді? Насправді, ірландці настільки унікальна нація. Один дуже відомий ірландський священник, причому помітьте, що це священник, сказав, що в алкоголі є одне тільки велике зло, що коли людина п'є, вона перетворюється на іншу чуть людину, починає сваритися з англійцями, потім починає в них стріляти, а враховуючи, що п'яний ніколи не попадає. Оце єдина лажа від алкоголю, що п'яним важко потрапити в англійця. Ну, ми продовжуємо, пані та панове, наступними на цій сцені, як ви вже здогадались, ті, хто бачили афіші, ці мали здогадатись. І якщо ні, я вам розповім. В рамках Kiss My Irish Ass Tour тут для вас О'Гамстерс! Сумерки, вода, стирай, сумерки, находишься и все, что я жил.
сердце, и пару дней еще поболей. Пока есть силы, мы хлопы будем угорать. Мы обещаем сорвать людей. Мы обещаем сорвать людей. Мы обещаем сорвать людей. Черновцы, с вами сегодня на сцене группа Hamsters, города Киева, мы к вам приехали. Вот, как вы сказали, мы находимся в туре. Вот. Очень рады впервые посетить наш замечательный город. Много раз просто.